Доброго дня, любі садівники і садівниці! Сьогодні ми вам покажемо репортаж зі свята рослин, яке влаштували в магазині «Агромаркет» на Пантелеймонівській, 25. Цього дня відвідувачі потрапили на справжній святковий ярмарок з величезними знижками, подарунками і смаколиками. Навіть погода ж у нас, подивіться, як тепло і сонячно! Як все відбувалося, дивіться далі у відео. Я как бы хожу в разные магазины, разный ассортимент, у всех разные цены. У кого-то что-то есть, у кого-то чего-то нет. То есть подбираю то, что нужно. И тут всегда, в принципе, находится то, что хотелось бы взять. Начала на сайте там заказывать, а потом пришла на привоз и с удовольствием обнаружила, что я могу еще не только в интернете, а вживую здесь покупать. И мне даже больше здесь подобается. Ну, во-первых, живые растения. Во-вторых, цены хорошие и качество. Вот сегодня я уже купила 4. 4 ялинки, пихту. Очень много-много. Ділянка велика, що-то пропадає, що-то замінить, але дуже багато хочеться всього. Мені дуже подобається. Можу впевнено сказати, свято вдалося. Це можуть засвідчити всі відвідувачі, які сьогодні завітали до нас. Тут така приємна атмосфера, що зовсім не хочеться покидати затишний світ рослин. Заходьте самі, щоб перевірити. Нагадаю адресу. Вулиця Пантелеймонівська, 25. Магазин працює кожного дня з 8 ранку до 8 вечора. І ще два магазини чекають на покупців. На вулиці Преображенська, 85, і вулиця Академіка Вільямса, 86. Щоб бути в курсі подій і завітати на наступне свято, слідкуйте за нами у соцмережах. До наступної зустрічі. Пока-пока!